Доброго дня всім. Слава Україні. Соя класична. Вносимо грамініцит. Забираємо злакові буряни. Тут які більші злакові, є ще сліди від кломозону, щось воно його бере, але маленького свіжого не бере, треба знайти ще десь. Цього не бере. Цього не бере. Є вже свиріпа. Свіжа. Треба буде ще одну обробку формулою робити. Я думаю, буде достатньо по гербіцидах. Так, рослинки. Один, два, три. Три, три, чотири, четвертий на підході. Один, два, три, четвертий на підході. Тут вже, певно, цвіт закладається. Мабуть, є вже цвіт. Волога, зараз подивимося. Ну, сантиметрів три до вологи. Волога є, дощі ще дають. Думаю, буде все нормально. Такий фон здалека. Цього на цьому полі ґрунтовий метрибузин з кломазоном, одна обробка Harmony, дозі 9,5, 10 грам. Тепер во Queen Star Укравіт, злаки забрали. І ще одне ще буде, або формула, або Harmony, ще одну хвилю, друга хвиля після дощиків. Є ще друга хвиля буранів, її треба забирати. Лобода маленька. І таке. Вику вже ніхто не візьме, ну і нема багато. Оця попід край. Така картина Репіна. Є якийсь опік на листочках. Не знаю, що. Ну, щось є. Все, всім до побачення.